Цыганские фокусы. Цыганские фокусы. Цыганские фокусы. Заманником. Одесские консоли. Тот ты же еще подайся. Да, сосновым лесом, ага. Все, закончились одесские консоли. Ура. А не, еще есть одесские консоли, все, их нет уже. Скотарский лавочный. Ну, не дергай. Не дергай. Он свою травичку снимает. И дерева обстирає, фаст. Циганські фокус. Правда життя? Всяка жизнь слабенькі вихлібони в порівнянні з Ізмаїлом. Щось не те все вен десь підсипали. Це ж дунаївський севен десь. В Дунаях просіваєшся. На вулиці Михайлівській. Дунаївський. Ізмаїлівський. Проспект Суворова, не хочеш, ні? Знаєш, що робить. Я не відступлю. Собаки такі. Що, баран? Воно і видно. Не їдьте в Трускавець. Поїдь, не їдьте в Скотарське. Не їдьте в Лавочне. Побомбіть форум. Не. Бомбіть на відповідь у бомбіжки форумі залізничників. Не живіть як в Європі. Зарядка впала. Сякує. Що це стало? Та що ви показують телефон? Станція Васильків. Васильків стейшн. Наступна станція Боярка. Некстейшн. Наступна станція Боярка. Некстейшн. Боярка. Щоб не впасти у вагоні, тримайтеся за поручень.